такого центру надання адміністративних послуг ви ще не бачили. Сучасне обладнання, висококваліфіковані спеціалісти та обслуговування у найкомфортніших умовах. І це не Європа, а одна з найкращих ОТГ в Україні, як Кушенецька об'єднана територіальна громада. Ми маємо сучасні робочі місця, ми маємо обладнання найсучасніше. Використовуючи передові технології, збудовано нове приміщення, обладнане розумною системою опалення та кондиціонування. Очільник громади Василь Романюк зазначає, це був перший ЦНАП серед ОТГ в Україні, що розпочав надавати послуги ще у 2016 році. Ми прийняли рішення разом з депутатським корпусом, що нам необхідно зробити комфортні робочі місця як для працівників сільської ради, так і тоді буде комфортніше приходити і громадянам нашої громади на прийом. Загальна вартість проекту становить 11 мільйонів, з яких 9 мільйонів виділено з місцевого бюджету сільської ради, а 3 мільйона нам зайшло на розвиток інфраструктури. Сьогодні ЦНАП надає 124 адмінпослуги. Завдяки європейській програмі «Юліт» центр отримав меблі та техніку, а працівники пройшли навчання і на урочистому відкритті отримують сертифікати. Такі групи, як соціальні послуги, це послуги пенсійного фонду, послуги нерухомого реєстрації нерухомого майна, це реєстрація місця проживання та послуга з видачі паспортів та ID-карток. Подяки та нагороди вручають усім, хто активно долучався до роботи. Керманичі з області та району вражені успіхами ОТГ. Працівники ЦНАПу зізнаються, на роботу ходять як на свято. Люди завжди як приходять, от починають спілкування з того, боже, як вас тут гарно. Це приміщення просторе, люди всі задоволені, ми задоволені, тому що на роботу йдемо тільки з гарним настроєм. В таких умовах дуже приємно працювати, дуже легко, і це покращує кількість і якість наданих послуг мною, як працівником і моїх колег. Подбали тут і про відпочинок. У затишній кімнаті у перерву з колегами можна передихнути за кухликом кави. Отримати якісні послуги у Якушинці їдуть навіть із сусідніх районів. Сільський голова із села Микулинці нині оформляє закордонний паспорт. Я був дуже приємно вражений тою реакцією, як мене тут прийняли тепло і те, як мене швидко обслуговували. До речі, наша громада прагне теж приєднатися до Якушинецької ОТГ. Я сподіваюся, що незабаром ми будемо у складі Якушинецької ОТГ і ми зараз все робимо для цього. Також у ЦНАПі врахували потреби людей з обмеженими можливостями. Тут є пандуси та спецпоручні, а для дітлахів організували ігровий куточок. Схоже, малеча в захваті. Якушинецька ОТГ є одним з найкращих прикладів ефективного розвитку громад. Безсумнівно, успіх у їхніх руках.